зустрів нас Артем і його не іграшка, а зброя цільового призначення, саме Ремінгтон 700. Він ще, наскільки мені відомо, ще й комбо, да? Ремінгтон не 700 все-таки, 870. Це те, як бажано видають за дійсне. 870. Він комбо, розповідати щось про нього, верніше, про цю модель, в принципі, нема сенсу, бо найпоширеніша. Як кажуть маркетологи, найпоширеніша рушниця в світі, тому інформації море. Єдине тільки, що я б хотів сказати, в нас в Україні чомусь склалось, на мою думку, хибне уявлення про цю рушницю, як про рушницю поліцейську, там, спортивну, я знаю, в практичній стрільбі вона популярна, або самооборонну, але не як мисливську. Це насправді абсолютно помилково. Ну ти всіми можливими засобами скасовуєш. Я скасовую це. Я от з цією конкретною рушницею я полював до повномасштабки, це виходить скільки? 11 сезонів. Тобто на її рахунку безліч добутих хутрових звірів, птахів там, мабуть, я не знаю, на сотні. А скажи, будь ласка, якого року рушниця саме ця? Це 10-го року виготовлення. Тобто це вже із тих трошки погірших ремінгтонів. Коли пиляли патронник і зуб, так? Патронник полірувати довелось, так. Скажи, будь ласка, який це ствол довжиною? Це 51 сантиметр. І тут циліндр? Тут циліндр з напором. Ага. Оскільки це комбік, то в неї ще є другий ствол широтовий, довгий, 710 мм, зі змінними звуженнями і з планкою. Ну, власне кажучи, полюю я. Я зрозумів. Який настріл цього рушниці? Що? Настріл який? Настріл. Ну, приблизно. Ну, я його ніколи не рахував, але... Ну. Я пам'ятаю, що десь після 5000 у мене були трабли з зубом, з ежектором, тому, верніше, з вибрасувателем, з основою пружинки. Угу. Ну, я думаю, зараз там не менше 15000. А з якого ствола більше настріло? З короткого, так? З короткого. Ну, тобто більш функціональний довгий, з ним полюєш. Але ж на полюванні нема таких настрілів, як на стрільбище. Бо один раз виїжджаєш на стрільбище, 100 патронів пішло. Ну, да. Запросто. Що ще ремонтувалося, мінялося, модернізувалося? Значить так, якщо йти по порядку, то перше – це поліровка патроніка. Коли, угу. Справа в тому, що коли я її купив, тоді ще це не було загально прийнято. Угу. Це тоді... Печенко висунув тільки як версію, угу. Що зробити, як покращити сучасні ремінгтони, бо вони відрізнялись за якістю від тих ремінгтонів, які йшли в 90-х роках. Це я був одним з, якби, ну, з першопроходців цього питання. На жаль, я це не зробив одразу. Це призвело до того, що в мене при силових екстракціях всяких самокрутів, угу. В мене відломився отут на основі пружинки вибрасувателя, отут зубчик. Угу. Його мені куліпіни із майстерні імені Ібіса зализали, і це було помилкове рішення. Тому що в результаті, ну, вона працювала, рушниця стріляла, але в якийсь момент знову якийсь самокрут під... Угу. Підтрабловував. Да, роздувся, не викидував. Правильне рішення було міняти. Правильне рішення було замовити в Штатах ці запчастини. Вони коштують буквально там копійки, там півтора-два долари. Ну, доставка дорожче. Доставка обходить. Ну, я замовив одразу комплект цілий. Тобто мені, і вся ця мілочовка обійшлася по ціні доставки. І вони приїхали дуже швидко. Все це інсталювалося, рушниця стала працювати як годинник. Тобто колхозінг – це, в принципі, помилкове рішення, але я на ці граблі наступив. Ну, власне кажучи, все. Зуб екстрактора я поміняв, але я поміняв їх знову ж. Він прекрасно працював у рідний. Начитався форумів, поміняв, ну, проживав рідний, працює, угу. Фрезований. Поміняв подавач, рідний, пластиковий теж прекрасно працював. На метал? Алюміній? Титан? Да. Поміняв на металевий. І ще прикол в чому. Замовив в цьому ж комплекті, який приїхав з Штатів, приїхав американський фірмовий ремінгтоновський металевий фрезований подавач. І він в мене не подружився з ремінгтоновським же фірмовим
подовжувачем. Він отут на місці з'єднання магазина з подовжувачем, він чіплявся. І це в мене подавач «Стріла», по-моєму, в нас є українська фірма. Є такі, так. Да. Харків. Да, Денис Наконечний. Я придбав от така. А скажи, будь ласка, коли ти ставив подовжувач, ти ж виправляв підштамповку на магазині? Так, ну просто затиснув. Сам робив? На той момент я нічого, я навіть антапки не вмів сам поставити, я все носив майстерню. Потім, коли життя якби примусило, зараз... Уже вмію, да? Так, всі дрібні ремонти я вже роблю сам. І ще таке питання. Дерево, красиве дерево. Чому не пластик? Значить, по-перше... Ламінат, верніше. По-перше, це фанера. Ламінат. Да, ламінат. По-друге, цей комплект з дерева сьогодні я в перший раз вивіз на стрільбище. Отакою. Тому що рідний, він був трошки жовтіший, також самого типу жовтіший. Рушниця зі мною разом в минулому році служила на блокпосту. Але оскільки я, в мене є ще АКМ, я якби служив зі своїм АКМом. Цю рушницю я вдавав в чужі руки. І в чужих руках вона... Задрюкали її. Ну, вона була... Коротше, приклад був простріляний. От такий. Я, мені рідний приклад, мені довелося заливати епоксидкою, потім мазати темним лаком, щоб не видно було. Ну, коротше, в якийсь момент я вирішив, що я краще замінив. Ну, на блоках різне буває. На блоках буває різне. Без перебільшення старішина револьвер-клабу Вадим і його прекрасний Мосберг. Вадь, розкажи. В принципі, про супербайк вже настільки розказано, що тут додати майже нічого. Ну, як, в принципі, і не можна додати до неї практично ніякий тюнінг. Ну, ти ж додав хогівську цівку, хогівський приклад. Так, це було зроблено буквально на першому місяці користування. Рідна не зайшла? Літо, спека. Ковзає. І рука мокріє і ковзає навіть по такому розвинутому, але, на жаль, слизькому. Тобто мені, ну, рідний не став. А цей прилипає як гумка. Ну, він, в принципі, є якийсь напівновий. Ну, крім ременя, ціпки, прикладу, тримача для ліхтаря ж, мабуть, тут взагалі-то нічого нема більше. А по суті так, скажімо, якщо брати там з тим шремом, то це досить вузьконаправлена рушниця, і вона, в принципі, ну, крім силових структур і дому, лише може принести, ну, неймовірне задоволення від користування. Коли ти про дом говорив, то не хотів говорити таке слово, як самооборона, так? Та ні, ну, самооборона, як тобі сказати, можна, звичайно, читати лекцію про те, чому не варто самозарядитися з карабіном, чи чому не варто тримати там кулю для самооборони. Ну, це теми, які вже давно вже обговорені. Звичайно, будь-який гладкоствол це можна використати для дому, для самооборони. Дай Боже, щоб таких випадків, звичайно, не було, але, як кажуть, хай воно буде і не згодиться, ніж його не буде тоді, коли буде потреба. Ну, таким чином, звичайно, якщо підійти з великим там по великому рахунку для модифікації, і коли треба свої руки кудись приладнати, то звичайно мож теж дає для цього безліч різних просторів, цікавих просторів. Валік, скажи, будь ласка, а екран він був чи це додав? Ні, це модель з магазину, я його навіть жодного разу не знімав. Я правильно це розумію, що це 590 А1? Ні, 500... не А1, це 590 і ще з тримачем для багнета. Багнету. Ага. Тобто класичний багнет від Arkley, M16, Automatic Rifle, да, сюди лягає. У тебе є? Ну, звичайно, ні. А, ну так, да, ну правильно відповідаєш. Єдине, що хочу ще зауважити, і тут вже, повертаючись до теми по апгрейду, чи по куди прикласти руки на Мосберг,
А скажімо, я регулярно, ну, досить регулярно, скажімо, якщо не вдається після кожного настрілу, то з певною періодичністю знімаю ще підствольний магазин. Для чистки. То, для чистки він тут знімається, якщо я покажу, дуже просто, це можна зробити отак, от буквально зразу на вісу. Він перетворюється просто в трубку, і його можна дуже легко чистити. Ну він же металевий, мається на увазі сталюка. Сталюка, звичайно, ну, потребує чистки. Ну, бажано. Тому що коли ти працюєш, ну от. В будь-якому випадку помпа це не лише через те, що вона працює як насос, а це ще й тому, що вона дійсно можна її прирівняти до класичної помпи. Тобто, коли ти робиш рухи цівкою, набої зміщуються, і якщо ти це робиш досить швидко, а так потрібно робити, то набої виступають разом з подавачем, виступають як певний поршень і цей отвір. Натягнується пилюка, грязюка. Тільки пилюка, і те, що вилітає зі стволу, зі залишки, і порху. Тобто, якщо говорити про чистку, ідеально чистим він ніколи не був після настрілу навіть декількох набоїв. Вадим, ще питання. Це задня мушка, це тюнінг? А це був певний експеримент. Вдалий? Я б не сказав. Але, в принципі, для кулі він полегшив роботу. Да? Тобто, це просто наразі в вигляді експерименту. Я зрозумів. А насправді, якщо поставити сюди щось більш, скажімо... Ну, планочку, калімчик. Калімчик, планочку. Тут для цього є кріплення. Тобто, це ще, так би мовити, незавершений експеримент і не більше. Вадим, ще питання. Якого року рушниця, який настріл? Здається, 11-го. А настріл... Ну, хоча скажений, приблизний. Ну, я не знаю. Я оцінюю його десь 1008. Але, ну, звичайно, це більша частина настрілу була... Ну, а це спорт до... скажімо, до того моменту, поки я ще займався спортом, на рівні там прийняття участі в змаганнях. Ми маємо на увазі МКПС. МКПСний, так. Угу. А, ну, звичайно, в револьвер клабі, ну, але там настріл вже був менше. Ну, тобто, ну, якщо брати тренування, ну, звичайно, що. Тобто приблизно десь 1008. Я оцінюю, так. Да. Який ремонт, що робилося саме по ремонту? По ремонту. По ремонту. А, робилося так, намагався згадати. Першим ділом, буквально теж на першому місяці, з водозволу я відкрив. Угу, добре. Отут оця частинка, вона була досить з гострими краями. Це заважало. Ну, наскільки заважало... мені відомо, це для лоток для моса, це так. Нормальна практика. Тому мені довелося його трошечки зняти, оці всі гострі кути. Це було неприємно і рукам, і інколи за крайною набоїв, там, ну, щось таке виникало. Ну, це не ремонт, це скоріше підгонка. Ну, я не знаю, як назвати це підгонкою чи ремонтом, але я це зробив, залежав у всі, там, ну, це не те, що для спорту там роблять, там, я розумію. Глибокий тюнінг і збільшують вікно. Вадим, подачі. Я попитаю інакше, що ламалося в ній? Нічого не ламалося. А, і ще одна штучка, це я посадив на локер оцей гвинт. Ну, це все. А, ну, це не ремонт. Віталік Петченко презентував штовхач подавача, пластмасовий, і попросив протестувати. І я досить тривалий час. Він був помаранчевого кольору і виконаний з твердого пласту. Але пройшов час, і він почав підклинювати, тому повернув рідний. Рідний все, так? А рідний металевий, тут така справа. Можливо, є якісь переваги і в пластмасових подавачах. Там, скажімо, там був центральний отвір, він не так сильно працював, як поршень.
ну, пластик по металу теж добре ковзає. Але все ж, скажімо, чому його назад повернути металеве, він все-таки, як пластмаска, вона сточилася і почала підклинювати в гнізді. Мабуть, не перекошувалася. Обмежувач. Ні, не перекошувалася. А, грубо кажучи, як закраєна в неї. Я розумію, вона впирається в розклинює. І вона почала застрявати в цьому. Тобто, перший набій я не міг засунути, тому що от вона зрушувалась з ривочком. Ну, але всі речі мають свій термін дії, тому ну, от, пластик віджився. Можливо, він попрацював якийсь час, ну, а так нічого більше в мене не ламалось, нічого не ремонтувалось. Як вона була, так вона і. Дякую, класна рушничка. Дякую. Дуже нішева гвинтівочка. Це в нас Коба Генрі, причому подміл Кашко 22 ЛР. Що це таке, Тьома, розкажи? Ну, це, власне кажучи, і є Генрі, фірма Генрі Repeating Arms називається. Я слабо собі уявляю, що це що ця фірма має якесь відношення до того самого Генрі. Історична справка, довідка. Фірма Генрі в Штатах виникла в 20-х роках, в 10-х роках, і вони себе позиціонували як виготовники зброї автентичної. Тобто вони говорили про те, що вони будуть робити зброю по зразкам тих часів Дикого Заходу, і тому тут шийка, наприклад, пряма, да? Там. Ну, от зараз ти все розкажеш замість мене. Прошу. Ну, власне кажучи, просто коротко відступ невеличкий. У мене до цієї гвинтівки якраз була скоба, це був Мерлін 39А. Знаменитий, який позиціонується як така як гвинтівка, яка випускається з 1892-го, наскільки пам'ятаю. Тільки вона в тебе, здається, була тейкдаун, да? Ще раз. Ну, складно. З двох частин. З двох частин вона була складана, вона мала запобіжник і вона мені не зайшла, в неї були проблеми з всеїдністю. Тобто там я дуже намучився, підбираючи під неї боєприпаси. Вона була дуже точна, дуже хороша там мікронарізка, але якби це, я від неї відмовився. Я взяв замість неї, взяв Генрі. І Генрі, насправді, я дуже задоволений. Незважаючи на те, що тут немає мікронарізки, але стріляє вона абсолютно не гірше. Ну і ми, як бачили, достатньо влучно. Ну, зараз тут немає оптики, я буваю ставлю оптику, з оптикою. Це дурня. Взагалі красиво. І я думаю, ти перша людина, яка скаже, що це дурня. Звісно, вона мені просто дісталася. Я її купував з рук, вона мені дісталася з оптикою. Відповідно, оптика є, іноді я її ставлю. Переважно. Там я... ластівчин хвіст на коробці фрезерований, да? Коробка алюмінь. Да. Стосовно матеріалів, це не Мерлін. Мерлін був повністю сталевий. Тут легкосплавного всього купа. Зокрема, ресівер тут легкосплавний. В розборці вона зовсім не... Мерлін розбирався одним гвинтиком на дві половинки. Одним гвинтиком. Тут треба обережненько відкручувати, обережно під певним кутом знімати. Тобто це така ніжна іграшкова штука, але насправді вона себе виправдовує. Тому що вона, незважаючи, знову ж порівнюю з брутальним залізним Мерліном, той не їв боєприпаси, ця їсть все, все і всім прекрасно стріляє будь-якими тими типами. Типами боєприпасів. Значить, що мені ще тут подобається? Пряма шийка прикладу. На Мерліні не подобалась на півпістолет. На півпістолет на ні. Окей. Пряма подобається. Граньоний ствол. Да, це шик. Це шик, правда. Це відсутність зайвих запобіжників.
Не, як і має бути. Незважаючи на всі вимоги там різних сучасних, ладно, не буду в політику вдаватися, але тут ніяких запобіжників немає, тут тільки курок, якого цілком досить для того. Згоден. Для безпеки. Для чого вона мені? Ну, це розвага. Для фану? Да, це ковбойська стрільба. Для фану і для матчу. На матчах. Теж з неї я стріляю. Та і не тільки ти. Всі стріляємо, так. Насправді море задоволення в плані боєприпасів за достатньо невеликі кошти. Ну, бомбезна штука, дуже я навіть. Давай покажемо ще прицільні. Тут майже класичні американські, як там оленячі роги. Оленячі роги, класіка, все. От, це ж американський приціл. Да. Тобто пружинка, як я пружинка і драбинка. І драбинка під цією пружинкою. В принципі, зважаючи на боєприпас, на те, що це мілкашка, тут використовуються дві середні сходинки. Це 50-50 і 100 метрів. Якби стріляти кудись, зважаючи... Ну 50 мається на увазі, це ще й прямий постріл. Прямий постріл, так. Да, да. Яка довжина ствола тут? Чесно, не пам'ятаю. Ну, воно таке довгеньке. Ну, більше, ніж... Магазин на скільки набоїв? Магазин на 10 набоїв. Тут теж абсолютно класичний магазин. Подавача, латунна трубочка. Ну, це, звісно, пластик, але тим не менше. Латунна трубочка, тобто тут... Якось так. Різьба тут була? Різьба рідна. Оця модель конкретно. До великого вторгнення в стволі була велика лінійка подібних гвинтівок з різною довжиною ствола, в тому числі там був і наворочений Golden Boy, який коштував там в 3 рази дорожче за цю. І серед них були дві моделі з рідною різьбою. Тому різьба тут рідна. Я не буду тебе питати, яка саме там різьба. Я думаю, це немає значення. Я думаю, що ти туди просто нічого не накручував. Ну, чого? Не накручував, дворі ж треба. Ти ж браконьєр. Таке питання. Справа в тому, що провокативне. Компанія Генрі робить багато скоби Генрі під револьверний калібр. Вони роблять 357 Магнум, вони роблять 45 Кольт, вони роблять там ще щось. Вони колись у нас продавалися. Якщо б купував би пістолетному калібрі, то в якому? Пістолетному? В револьверному. Я думаю, що я б брав би 357 і 38. Ну, а вони взаємозамінні були? Ну, 357 Magnum, 38 Special, вони взаємозамінні. Ні, вони замінні в револьвері, а в скобі Генрі? Ну, не знаю, тоді, мабуть, 357. 357 Magnum. Я тобі скажу, в мене одного дуже хорошого товариша мого, він суто мисливець, він взагалі не стрілець, не це, але він мисливець. І в нього є Марлін в 444-му калібрі. Суперстопер. Да. Так от він його заряджає 44-ми револьверними. Да. Ну воно трохи шликає. Прекрасно працює. І насправді енергетики... 44-м револьверним Магнум. 44 Магнум. Так от 44-го Магнум з головою вистачає на будь-яку українську дичину. Він ним брав оленів, кабанів, коли можна було, то лося брав. Тобто воно зупиняє. Ну там адська енергетика на коротких відстанях, адська. А у нас особливо великих відстаней, по-перше, немає. І грізлі в нас не водять. Так, да, немає. Слонів і саван до... Випаляли. До горизонту теж нема, тому якби... Нормально. Нормально, да. Дякую. Перший нижче взяв перший. Да, продовжую ковбойську тему. Самий, що не є автоавтентичний, ну майже, каучган.
Куглу 201 HRZ. У нас в країні ніша коачганів зайнята, міцно зайнята обрізаними БМКами. Тобто, хто в нас хоче полювати з лягавою, бере і пиляє стволи в БМці. От я цей шлях... А потім заносять його до ЄРЗ, да? Якось там. Цей, я цей шлях пройшов і обрав інший, більш на мою думку. Я би сказав паралельний. Або паралельний, да. Це я купив турецьку рушницю, нову, абсолютно з магазину. Коачган Куглу. Незважаючи на те, що це турок, він якби зроблений, скажімо так... Да по-людськи він зроблений. Ну, тут нема, наприклад, нема легкого сплаву взагалі. Тобто це повністю сталь. Дерево тут горіх. Дай вгадаю, турецький. Турецький. Підгонка. Ну, знову ж, ми звикли до БМів з їхніми там допусками. І цей. Тут підгонка, ну, просто ідеальна. Згода. Нічого ніде. Ні пів міліметра. Не стерчить, не стерчить, не виглядає все це. І дерево до заліза, і головне залізо, залізні деталі одне до одного. Ніде ні слідів фрези. Це ти прямо оте проблеми і жбєха, і того тульського заводу, да, озвучив? Так. Дерево живе своїм життям, а метал свої. Сліди фрези, сусідяться і так далі. Значить, із особливостей. Змінні чоки. Угу. Вона в мене, ну, я її купував в першу чергу для розваг, для ковбойської стрільби. Крім того, я її використовую за прямим призначенням, як до великомасштабного вторгнення. Коли було полювання? Ні, коли в мене були великі відрядження, довгі, нічні, і не було блокпостів. У машину? Я її клав отак на пасажирську сідушку. За прямим призначенням використовував її як коачган. Так значно спокійніше вночі їдеться. І завдяки тому, що тут зміни звуження, на полювання вона теж була. Звісно, що не на водоплавну, з лягавою. Ну і зайчика теж я з неї взяв. Скільки звужень в комплекті? В комплекті повний комплект 5 звужень. Від циліндра і до повного чока. Угу. Тобто от зараз на тренування я накрутив циліндр з напором. Ну, тобто на тренування. На полювання, відповідно, там можна брати чок-получок або чок три чверті. Є запобіжник. Це капець. Ну, я так розумію, що це вже... Вимоги законодавства. Вимоги законодавства, так. Да, він в мене постійно стоїть на фаєр. Він ніяких не автоматичний, нічого. Да. Звичайний ручний запобіжник. Ніяким чином він не підв'язаний. Чим мені подобаються дуже м'які курки? Да, однією рукою. Зробіть так на БМ-ки. Да. Тобто раз. І, до речі, що дуже важливо, на мій погляд, курки красиві. От реально красиві окорочки. Ну, власне кажучи, ось так. Патронник 70-й? 70, патронник 76-й. І на полюванні я в неї заряджав магнум і стріляв магнум. І відбивав плече. Так, тут залізний потиличник. Вага в неї 3 кілограма 200 грамів, тобто приблизно так, як і БМ-ка. Тому лягається вона хорошо. Але я теж, якби... Не мала. Дядько не маленький, тому... Шапку туди не підмотуєш. Не підмотую, так. В принципі, витримую. В принципі. Скільки настріл в неї? Приблизно. Настріл невеликий. Я думаю, десь до 1000. Які зміни? Нічого не ремонтувалося, не точилося. Ну, на полюванні він трохи потерлось, бачите. Ні, ну, то зрозуміло. Я маю на увазі. Нічого не мінялося, нічого не підганялося. Ні, це не і жмех, і не тоз. Тобто тут... І навіть не рем. До речі, і навіть не рем. А скажи, будь ласка, якщо вона така автентична і вся з металу, вона, можливо, продається на американський ринок? Чесно, не знаю. Ну, я не бачу на європейському ринку, наприклад, ніші для цієї рушниці. Ну, по великому рахунку.
Володь, у нас, я її взяв, це коли завезли першу партію, от Вадим не дасть брехати, ми з ним разом брали. Це була остання рушниця, і ми ледь встигли. Розхватали, так? Насправді їх розхватали. І насправді ніша для подібних рушниць у нас в Україні теж існує. Є люди, які люблять оці короткі курковки, які люблять курковки в принципі, і короткі курковки в тому. Я би зрозумів, яка вона вартувала там $200, її би брали по приколу, але ж вона дорожча. Ну вона, да, в районі $1000 по тодішньому курсу вийшла дорога. Але ну, я не пожалів. Я не зважаючи на те, що якби в мене були і є російські курковки, я ні хвилини не пожалів. Я думав, в тебе совєтські. Совєтські, так. Да. Я ні хвилини не пожалів за те, що я потратив гроші. Так, да, складна рушничка, без питань. Антапки сам прикручував чи були? Антапки рідні. Рідні, так? Комплекти. Оця вже я замінив. А, як на БМ прикручене до блоку. Ні, оце якраз рідне. Ну, я маю на увазі, схоже, як на БМ. Схоже, але БМ-івські не підходять. Я намагався. Ну, то й добре. Я перевіряв, я сюди швидкозйомно прикрутив. Я бачу, так. Замість рідної, ця рідна. Ну, я так розумію, ремінь це виключно на полюванні і все. Ну, так. Лайк Артем.